Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грибунчук. І наразі ми говоримо про таке. Мотозона, гра у класики та бульбашки, івенти під час війни в університеті третього віку у Дніпрі. Про це нам сьогодні розкаже головна спеціалістка управління департаменту з питань місцевого самоврядування, внутрішньої та інформаційної політики Дніпровської міської ради Вікторія Дерець. Вітаю вас. Також вітаю. Сьогодні в наших гостях, власне, учасниця університету третього віку Раїса Курінна. Вітаю вас. Вікторія, почнемо з вас. Розказуйте про УТВ. Цій програмі вже, мені здається, не один рік. І щастя, що вона працює навіть під час повномасштабної війни. Як наразі вона діє? Так, ми відновили повністю свою роботу десь наприкінці весни. Тому що зрозуміло, що не можемо залишити дуже велику кількість містян золотого віку, а наразі це 13 400 наших учасників, ми подумали, що як проєкт, створений саме для містян поважного віку, ми повинні діяти. І відновилися. Думали, що робити, як саме діяти, це було складно, проте починали з благодійних акцій. Ми і висаджували квіти в парку Шевченка, які приносили наші учасники і учасниці також. Ми збирали і писанки, і смаколики на Великдень для наших захисників та людей, які цього потребують. Спочатку ми справді робили те, що могли і своїми силами, і своїм якимсь креативом. Потім ми відновлювали і спортивні заняття. Це було ризиково, проте дуже учасники просили цього, тому що хотілося збиратися їм, хотілося все ж таки цей стрес трошечки якось розвіювати та зменшувати. Відновили онлайн навчання, це були і мови, і є і зараз, і наразі вивчення різноманітних мов, це німецька, українська, англійська, навіть польська. І наразі продовжуємо радувати онлайн-лекціями з 8 напрямків – мистецтвознавство, психологія, ведична психологія. Тобто розгулятися нашим учасникам є де. Потім організували дуже класний, на мою думку, захід – конкурс української авторської поезії, поезію, котру писали наші учасниці, які не є професіоналами, проте у багатьох ми віднайшли справді хист до написання, до такої творчості, до такого виду творчості. Наприклад, пані Раїса зайняла друге місце в такому конкурсі і написала український вірш вперше. Клас. Не сподіваюся, сьогодні ми його почуємо. Я написала вже три вірші, і так я їх можу потім прочитати. Ну, зараз ми трохи ще сухої інформаційної дамо інформації, вибачте, за тавтологію, а потім вже перейдемо до вашого безпосереднього відгуку. Пані Вікторія, скільки наразі слухачів у тебе? 13 404. Зранку перепитала дівчат, сьогодні ця цифра така. Це з початку дії програми? Від початку. А остання хвиля чи група, як правильно говорити, чи останній курс, да, вірніше сказати, скільки людей останній курс? Дивіться, якщо ми говоримо про спорт, то в нас збираються до 50 учасників на локації з 4 напрямків в 5-6 районах міста. Це лише спорт, ми говоримо про це. Якщо це навчання, в нас є очні групи до 10 учасників зі вивчення смартфону та персонального комп'ютеру. Також велика кількість людей. І онлайн-напрямки, ну, збираються десь до 30 учасників на кожній лекції. Тобто одночасно наразі до 100 слухачів? Більше, я б сказала, більше 100, навіть більше. Так. По різних напрямках? Так, і в різних районах міста. Так. Клас. Які відгуки наразі отримуєте? Як допомагає у тебе саме під час повномасштабної війни, коли реально всі травмовані, всі на стресі, всі зі страхом? Ви знаєте, коли ми організували саме творче читання, як завершення цього патріотичного конкурсу авторської поезії, куди ми запросили всіх бажаючих, всіх авторок поезії про Україну, про сучасну Україну, про ті події, які відбуваються зараз, ми запросили і музикантів, котрі грали українську народну і сучасну музику на бандурах. Так? Ми зрозуміли, що
Ми дуже переживали збирати людей. Так, ми сиділи і в сховищі під час цього заходу. Проте той відгук, ті очі, котрі ми побачили, коли і сльози, були і посмішки, були і обійми, тому що, як говорять самі учасниці, збиратися попри такий складний час зараз з однодумцями, з подругами, з людьми, з котрими, як то кажуть, на одній хвилі, це для них дуже корисно і є така хвилина, коли можна забути, відкинути оці страшні думки, оце хвилювання і стрес, і буквально на годинку поринути в радісне, яскраве, бурхливе життя. До речі, чи вистачає наразі викладачів в університеті? Ми працюємо над цим, тому що так, професійний склад наших викладачів, він трішечки зменшився. Працюємо зараз над відкриттям і розширенням груп з вивчення смартфонів і персональних комп'ютерів, тому що маємо дуже великий попит саме на цей напрямок. Тому готуємо щось новеньке. Це так, це такий секретик. Клас. Пані Аргіса, ми перед ефіром спілкувалися, і ви сказали, що саме в цьому університеті ви вивчаєте українську мову. Ой, що ми тільки не робимо в цьому університеті. Я з впевненістю хочу сказати, що університет третього віку – це наша друга сім'я. Ми тут проводимо своє дозвілля з користю та приємними емоціями. Тут ми роззнайомилися з друзями, ми продовжуємо з ними спілкуватись. Нам тут дуже цікаво. Ми приїздимо сюди, як до себе додому, розумієте? Нас дуже тепло зустрічають співробітники університету. Нам тут ніколи старіти. Ми забуваємо про свою самотність. З нами тут проводять навчання, не тільки з української мови. Я хочу трішки розповісти, чим ми тут займаємося. Був цикл лекцій з медіаграмотності. Ми тепер можемо розбиратися, де фейк, а де правда. Нас тепер не обдурять. Прослухали ми цикл лекцій «Здорове харчування». Тобто піклуються за наше здоров'я. Не виходячи з дому, ми можемо слухати лекції через Zoom. Це українознавство, психологія, ведична психологія, здоровий спосіб життя, мистецтвознавство. До речі, чи легко вам було налаштуватися в Zoom? Адже я знаю, що... Нам це все об'яснили. Клас. Нам все це розказали. Zoom. З нами, як з малими дітьми, розумієте? От ми як в школу приходимо, ну це тільки трішки вище, це університет. Потім, зараз стресова ситуація у всіх. З нами працюють кваліфіковані психологи. Це настільки нам допомагає виживати, просто ми... Ну, я не знаю, якби не лекції по психології, я навіть не розумію, як би ми виживали. Нам кажуть, на що звертати увагу, на що не звертати увагу. Ну, це нам дуже допомагає. І, зараз по-русски скажу, ми русскоязичний регіон. Я родилась в Дніпрі. Всю жизнь, як говориться, розмовляла на русском языке. Но зараз іде війна, і в цьому є потреба. І тому нам зробили цей розмовний клуб, де ми почали розмовляти українською мовою. Це дуже принципово для нас, це наш захист, розумієте? І після розмовного клубу, я вже казала Вікторії, що в мене почалось зовсім друге життя. Може, цей стрес війни на мене вплинув. Я ніколи в житті не писала вірші. Я якось не розмовляла українською мовою. І я після занять об'явили цей конкурс. Я приїхала додому. А розумієте, от щось накопилося в душі, якась біль, якась тривога, якийсь смуток. І я приїхала додому.
І стала писати цей вірш. Я так плакала і писала його. З мене щось вийшло. Вийшла ця несправедливість, цей біль. І у мене якось зразу почали складатися рифи. І я написала вірш і відіслала його на конкурс. І там мене достойно оцінили, я рахую. Вже хочеться почути ваш вірш. Це перший мій вірш. Війна звалилась нам на плечі зненацька, наче блискавка і грім. І люди позбирали свої речі. Куди йти? Як захистити дім? Чоловіки взяли у руки зброю. Ми будемо стояти до кінця. А ворог лізе, наче куча гною із ран, що перев'язує сестра. Як болісно втрачати наших рідних, вони повинні жити, як жили. Та треба захищати наші землі від нечисті, від люті, від журби. Ми переможем, віра допоможе здолати всі втручання павука, тому що рідна ненька Україна повинна нам належать на віка. Слава Україні! Прекрасний вірш. У мене просто шкіра дибки стала від вашого вірша. Я його чесно виплакала. Я плакала. Це для вас не просто був вірш, а навіть така розрядка і психологічна. Так, мені настільки легше потім стало. Ви ще писали вірші, вам сподобалося? Я не знаю, це от якісь обставини на мене діють. І тоді з мене виходить цей вірш. Був ракетний обстріл. Пам'ятаєте, коли старий міст наш попала ракета, ми дуже всі злякалися. І я написала другий вірш про те, як ми зараз живемо. Іде війна, продовжуються дії. Ми звикли до повітряних тривог. Ждемо підмогу друзів у надії, що все скінчиться без орди вимог. На дворі літо, дика спека, та треба. На дворі літо, дика спека, та мусимо сидіти. Нічого, трошки забулося. Ви поки можете згадати, ми поки Вікторії так, запитаємо. Так, ви поверіть, а я згадаю. Ви згадайте? Я хвилююсь. Розумію, це зовсім нормально. А ми поки Вікторії запитаємо, як же долучитися до університету. Поки Вікторія розкаже. Все дуже просто. Насправді, ми чекаємо за адресою вулиця Старокозацька, 40Б, усіх бажаючих містян Золотого віку. І уточнюю, що це жінки віком від 55 років, а чоловіки віком від 60 років. Навіть якщо у вас немає пенсійного посвідчення, але ви підходите за віком, у вас місце реєстрації Дніпро, ми чекаємо усіх і кожного. Беріть друзів, беріть знайомих, сусідів, приходьте, тому що ми готуємо кожного дня, кожного тижня, кожного місяця щось цікавеньке. І, наприклад, ця фотосесія, котру ми влаштували саме до Дня молоді. Власне, про фотосесію ще хотілося дізнатися. Присвячено 12 серпня, котра буде. Ми думали, що саме таким чином ми допоможемо такій, насправді, вразливій віковій категорії, згодьтеся, знову ж таки, зменшити хвилювання, трішечки повернути оцієї яскравості, радості в життя в такий складний час. Тому буде така змога побачити наших учасниць та учасників і на мотоциклах, на байках. Пані Раїса грала в класики. Причому справді грала в класики, так, самокати, мильні бульбашки, робили багато селфі. Справді було дуже весело, і я рада, справді, що я причетна до такої радості, до такої гарної справи.
Ще хочу уточнити, наразі йде набір нової групи, нового курсу, чи він постійно оновлюється? Постійно оновлюється, тому що у нас багатотисячний проєкт, так, і ми наразі набираємо групу, закриваємо, і кожного тижня ми набираємо нові групи. Тобто, якщо ви тільки долучилися, у вас буде змога долучитися до будь-якого напрямку – спортивного, навчального чи, наприклад, рукоділля. Тобто, ми готові відкриті до кожного. І до творчого. Пані Раїса, чи готові ви нам дочитати вірш? На дворі літо, дика спека, та мусимо вмирати від нудьги, адже летить проклята та ракета, щоб зруйнувати землі навкруги. Як хочеться скупатись в річці, полежать на травиці в холодку, а поряд бігали, щоб дітки, малеча бавилась в піску. Та замість цього ми в тривозі, чи прилетить сьогодні знов? І серце завмира в дорозі. Коли ж скінчиться їх любов? Я поаплодую. Це справді сильний вірш. Вірш емоційно сумний. Важкий, сумний. Вірш сумний, бо таке це нормально, бо зараз у нас такий час. Давайте трошечки про позитив. Пані Раїса, а які заняття найбільше вам подобаються в університеті? Мені найбільше подобаються в університеті заняття – це лекції з психології. Вони настільки нас підтримують, настільки ми можемо продовжувати жити. Розумієте, у нас вже нервова система в нашому віці вже слабенька. І це дуже допомагає нам жити. Але я хочу сказати, що нам дуже багато ще дають інших напрямків розвитку нашого. Ми могли вчитися роботі з комп'ютером. Ми могли вчитися роботі зі смартфонами. Комунальні послуги ми сплачуємо вдома зі смартфона. Це все заслуга університету. На свіжому повітрі з нами проводять фізкультурні вправи, заняття. Ми там і танці розучуємо, і ми збираємося, ми їдемо туди, знаємо, що ми поповнимо своє здоров'я. Крім цього, ми відвідуємо театри, філармонію, організовують нам екскурсії по місту. Була недавна екскурсія до ботанічного саду. Тобто ми не сумуємо. А остання подія в нашому житті – це була ретро-фотосесія до Дня молоді. Нам сказали підготуватись. Як? Подоставати свої прикраси, ті, що ми носили в молодості, вдягнути лосини, яскравий одяг. В общем, ми приїхали в парк Шевченка вооружені во всі оружії. Що ми там тільки не робили? Фотографувались біля байків, впускали мильні бульбашки. Я каталась на самокаті, плигала в класики, на травиці ми грали в ігри. Ну, це було свято, дуже весело у нас воно прийшло. Чим вони молодь? В принципі, так, все приходить. Так, ми згадали молодь, забули про свій вік, і всі лишилися дуже задоволені. У нас настільки багато занять, багато напрямків, що ми не встигаємо всі їх відвідувати. Все цікаве. Ми просимо, я сьогодні цю лекцію пропустила, бо я ходила туди. Будь ласка, прийшліть нам в запису. І нам ідуть на зустріч. Ми потім, якщо щось пропустили, ми дивимося лекцію. Програма супер-супер насичена. Дуже насичена. Я вам дуже дякую. На жаль, наш ефірний час закінчується, ми маємо прощатися. Точно я почула і точно знаю, що у вас там весело, класно. І справді вам ніколи старіти. А можна два слова? Будь ласка. Низький уклін. От всіх слухачів третього віку, нашому дорогому меру Борису Альбертовичу за цей чудовий проєкт, що він для нас зробив.
низький уклін. І також велика подяка для всіх співробітників, які з нами працюють, які нам дарять своє тепло, добро. Ми завдяки цьому ми крокуємо в ногу з часом і залишаємося в гарній формі. Тільки завдяки цьому проєктові. Я дуже дякую вам. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була пані Раїса Коріна, учасниця університету третього віку. Також сьогодні у нас була головна спеціалістка управління департаменту з питань місцевого самоврядування, внутрішньої та інформаційної політики Дніпровської міської ради Вікторія Дерець. Дякую вам. Дякую. Телеканал «Відкритий», Анна Гарбунчук. Дякую, що нас дивилися.